Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «Спортпром». І цього тижня ми розказуємо вам про великі змагання із великого тенісу, які зібрали 112 учасників із усіх регіонів України до 18 років. Цей турнір відбувається під егідою не тільки Всеукраїнської федерації, але й Міжнародної федерації. І очки за нього йдуть до міжнародного рейтингу. Ходімо знайомитися. Я рада вітати вас в Ужгороді. Дякуємо, що обрали, власне, наше місто. Розкажіть нам трішечки про ці змагання. Що це за змагання, як багато учасників приїхали? Це дуже така видана подія для українського тенісу, тому що це турнір міжнародний, можна так сказати. Приймають участь, звичайно, тільки українські спортсмени, але ж він проходить під егідою Міжнародної тенісної федерації. Спочатку війни це перший такий турнір в Україні. В нас приймає участь 112 спортсменів. Вони приїхали з різних міст України, а також з інших країн, тому що зараз, на жаль, такі часи, що українські спортсмени тренуються там, де є можливість тренуватися. Це турнір до 18 років і майже, більше, я вважаю, там перспективних українських спортсменів, юніорів приїхали сюди і змагаються. Розкажіть, у яких категоріях вони змагаються і за що борються? Так як турнір проходить під егідою Міжнародної тенісної федерації, він є в календарі федерації міжнародної. На цих змаганнях вони отримують очки в міжнародному рейтингу. А це значить, що вони, коли отримують очки, вони мають змогу попадати на турніри міжнародні в інших країнах. Тому що виходить, що вони тренуються, грають турніри, а вони не заробляють рейтингові очки, а без рейтингових очок вони не можуть попадати в турнірі більш високого рангу. Хоча багато з них достойні того, тому що вони грають добре. Як майже на всіх тенісних турнірах, вони грають одиночний розряд та парний розряд. Якщо взагалі говорити про розвиток великого тенісу в Україні, що ми наразі спостерігаємо, тому що ми знаємо, що це олімпійський вид спорту, це доволі популярний вид спорту в Україні, от трішечки про його стан. Я думаю, що, на жаль, під час війни це дуже важко стало. У нас були дуже добрі клуби, дуже гарні традиції були там на сході, у Донецькій області, і в Луганську і так далі. Під час війни, звичайно, що почали переїжджати. Майже рік. Рік ми не проводили ніякі змагання. Зараз вже у нас є турніри, люди грають, і як це я би сказав, що відновлюється. Але ж все рівно, звичайно, що теніс, як і майже у будь-якому, мабуть, спорті, ситуація раніше була набагато краще. Тому що ми росли і мали дуже багато можливостей для того, щоб прогресувати, і ми так і робили. А у нас є і олімпійські ліцензії, в Україні маю на увазі, і, власне, у нас є видатні спортсмени, можна так сказати. І от чи ця молодь на них рівняється, і чи попри все, попри виклики війни, вони, можливо, бачать десь цей гарний приклад і хочуть до нього прагнути? Мені хочеться тільки вірити, що вони рівняються на гарний приклад. Під час війни кожен українець повинен думати, який вклад він може зробити. І мені здається, що саме це зробило їх трохи дорослішими. От всіх. І не тільки, нас всіх вона зробила більш серйозними, але ж їх вона зробила раніше більш дорослими, більш відповідальними. І вони грають не тільки за себе. Мені здається, що багато з них грають все ж таки дійсно за країну. Скажіть нам, будь ласка, як давно потрапили в великий теніс і наскільки цей вид спорту вам подобається? Я потрапила в великий теніс десь 5 років тому назад, так, але спочатку займалася маленьким тенісом, теж десь 5 років. І, якщо чесно, просто це найкращий для мене спорт, я її дуже люблю. Я люблю естетику, люблю, що це одиночний спорт, тобто дуже подобається. Як думаєте, щоб бути сильною в цьому виді спорту? Які потрібні бути якості? Якою потрібно бути? Чи це важливо тільки фізична сила, чи ще щось має бути? Характер – це невід'ємна частина тенісу, так, але емоції на турнірах, наприклад, не можна ні в якому разі проявляти свої емоції.
Це фізична теж потрібна сила, як підготовка. Тренуватися кожен день, там, навіть коли ти програєш, іти далі і не спинятися. Тобто так, це все докупи. Одна справа, коли ви на тренуваннях маєте певні спаринги, інша справа – це коли великий турнір, великі змагання. От наскільки для вас це, не знаю, інша атмосфера і наскільки важливо для вас? Це інша атмосфера. Тим паче, коли це інтернаціональний турнір, це дуже важливо, тому що в Україні дуже давно його не проводили, тобто це перші два турніри, і вони дуже важливі. І тим паче, тобто на тренуваннях я тренуюсь набагато краще, граю набагато краще. На турнірах дуже важко, коли ти програєш, тримати емоцію у собі, тобто хочеться щось закричати, тобто так, тому турніри для мене дуже-дуже важливі, і їх дуже-дуже важко грати. Зараз український теніс, особливо жіночий, він так на слуху в усьому світі, є певні великі імена. Чи вас, можливо, це мотивує, чи є якась улюблена спортсменка чи спортсмен? Так, для мене це Ліна Світоліна, і я дуже пишаюся, а дуже рада, що вона після вагітності вийшла і такі гарні результати показує, тому вона мене вдохновляє, тому це Ліна Світоліна, так. Як давно потрапили в теніс і наскільки вам цей вид спорту подобається? Мені дуже подобається цей вид спорту, я потрапила в теніс в 6 років. Я четвертьфіналістка турніру на ITF і мені дуже подобалось грати цей турнір. Мені було дуже важко, тому що мені 13 років, а я грала з дівчинками, які по 17 років, 16 років. І для мене це було трохи важко, але я впоралась. Зараз дуже багато наших дівчат-спортсменок кваліфікуються на Олімпійські ігри. У нас дуже багато дівчат, які топові в тенісі світовому. От наскільки для вас, можливо, це важливо, як приклад, чи як, не знаю, такий для наслідування, от, чи є у вас хтось улюблений, чи це вас мотивує? Моя улюблена українська тенісистка – це, мабуть, Ліна Світоліна. Чи Марта Костюк, вона зараз дуже добре грає. І я слідкую за Даяною Стрємською, яка з Одеси теж. Це дуже мене мотивує, тому що Даяна Стрємська тренувалась мого тренера Едуарда Борисовича Макарова. І це мотивує мене дуже. Займаюся тенісом з 5 років. Якби все прекрасно, чудово. Приїхав на ці два ITF-турніри в Ужгороді. Ну, це прекрасний досвід. Взагалі, те, що така прекрасна нагода набрати перші ITF-очки, це дійсно іноді така проблема, бо доводиться грати багато матчів і в кваліфікації, потім ще основна сітка. І дійсно, це дуже класно, що змогли організувати, домовитись. І загалом організація турніру чудова, все подобається. От в Ужгород приїхали, тут дуже багато, власне, суперників з різних регіонів, можливо, когось довго не бачили. Наскільки, можливо, складно влитися в цей знову процес змагань і чи легко здолати це? Ну, в мене взагалі до війни там була травма, потім війна почалася, всі, знаєте, дуже багато кого ще з дитинства не бачив, там Степан Гілава, перший сіний тут, радий був його побачити, потренуватись там. Ну, взагалі, війна все ж таки розкидала всіх по різним там країнам, містам, і взагалі всі так з'їхали сюди, і це прекрасна нагода знову побачитись, поспілкуватися. Великий теніс – це завжди такий зразок для багатьох видів спорту, тому що маємо олімпійські ліцензії, маємо хороших гравців і гравчинь. Як зараз почувається великий теніс в Україні і що можна про нього сказати, як його характеризувати? Ну, я думаю, що в даний момент будь-якому виду спорту зараз складно, в період війни. Багато гравців, які не мають змоги повертатися додому, приймати... не приймати, а використовувати наші домашні бази для підготовки. Але якщо говорити про цей турнір, це дуже велика можливість для наших юніорів приймати участь в міжнародних змаганнях на нашій території, де можуть приймати участь тільки наші гравці з України. Тобто є можливість набрати багато очків і так далі. Тому в цілому я вважаю, що це добре, що турніри продовжуються.
теніс не вмирає, це він прогресує 100%, і я впевнений, що все буде добре. Окрім того, сезон олімпійський, так чи інакше, наскільки оцей фактор, можливо, ще впливає також на команду? Да, всі дівчата, хто вже потрапили, тобто на Олімпіаду у нас критерій відбору – це рейтинг. Тому я сподіваюся, що ми будемо в максимальному складі, то 4 гравці в одиночки і 2 пари будуть представлені на Олімпійських іграх. Так що дівчата готуються, плануємо, все добре. Ну і якщо говорити про цей турнір, ви також вже трішки згадали, що це можливість для наших спортсменів не тільки на тренуваннях мати спаринги, тому що це спаринг на тренуванні – це одне, але тут вони так віч-навіч зустрічаються. Наскільки би було, можливо, добре, якби таких турнірів більше було? Ну, да, тут можна розмовляти довго і розповідати, чому це унікальні турніри. Це турнір міжнародного рівня, гравці отримують міжнародні очки, але можуть приймати участь тільки українці. Це дозволила Міжнародна тенісна федерація, це велика заслуга нашої федерації. Якщо я не помиляюся, ще будуть 2 таких турніри наприкінці вересня, десь так. Тому, ну да, це взагалі плюс, тому що гравці, які тренуються в Україні, їм дуже складно подорожувати додатковий день-два, щоб потрапити на якийсь міжнародний турнір. Тому я сподіваюся, що це перший шаг. Ну і добре, що це відбувається в Ужгороді, тому що це і для нашого міста також такий, можна сказати, спортивний плюс. Да, звичайно. Я думаю, що будь-які спортивні події, ми тут чуємо в сусідньому залі якісь там змагання йдуть, це надихає, що спорт продовжується, що діти займаються. Були перші змагання, які дозволили в Україні під егідою Міжнародної федерації великого тенісу. Наступного тижня будуть нові види спорту, а до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, у нас з'явився TikTok, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.